Найближчі кілька днів на Хмельниччині очікується нестабільна погода. За прогнозами синоптиків, дощі та сонце постійно чергуватимуться. У п'ятницю, 22 травня, весь день буде хмарним. Увечері можливий невеликий дощ. Вночі температура повітря триматиметься на позначках плюс 5, плюс 7. Вдень потепліє, максимум до плюс 10. У суботу, 23 травня, вночі та вранці буде ясно. Небо ненадовго затягне хмарами в обідню пору, але ввечері знову проясниться. Нічна температура повітря плюс 5, плюс 7. Вдень повітря прогріється до плюс 13, плюс 17. В останній день тижня, 24 травня, прогнозують опади. Вранці очікується похмура погода, а в обідню пору розпочнеться дощ, який до вечора має стихнути. У кінці дня небо ненадовго проясниться. Вночі стовпчик термометра покаже плюс 9, плюс 10. Вдень плюс 11, плюс 13.